Зимовий ранок. Валентина Зорик. Всю ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійненько стелиться по білій землі припорошеній легкий вітерець заморожений. Зимове усміхнене сонечко крізь скло загляда у віконечко. Виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики, потріскають срібні сніжинки, на небі нема ні хмариноньки. Так затишно скрізь, спокійнесенько, так весело, сніжно, білесенько, повітря виспівує солодко, хоч зранку й мороз, та не холодно, так дихать приємно і радісно, зима така мила і лагідна.